Всім доброго дня! Ви знову на каналі Fazendo.ua і сьогодні у нас на огляді ось така очередна самоділка. Це називається сварочний трансформатор для зварювання електропроводів. Для чого використовується цей пристрій? Цей пристрій предназначений для зварювання мідних проводів між собою. Оскільки по ПУ і по ГОСТу чітко прописано, що з'єднання проводів має бути або болтове, для цього підходять болтові з'єднання, зажими, клеми і таке інше. Або зварне. Зварне може бути за допомогою сварочного апарата, або коли ми виконуємо скрутку, ми пропаємо її припоєм. Але оскільки таке з'єднання припоєм більше застосовується для радіотехніки, для радіоапаратури, а для побутового призначення більше і легше нам використовувати ось таке зварювання електропроводки. Зварювання виконується для того, що коли ми провода скручуємо, вони між собою потім з часом починають окисати, там виникає перехідний опір і проводка може нагріватися, і це може взагалі призвести до виходу електромережі з ладу, тобто це явище нам абсолютно не потрібно. І для цього придумали і використовують такий спосіб, як зварювання електропроводки. Тобто ми скрутили 2, 3, 5, 10 проводів в одну скрутку, скрутили, проварили, і в нас вже ті провода, які з'єднані всі разом, вже з'єднані між собою і вже проварені, тобто вони як одне ціле, тобто вже окислятися вони там не будуть. І нагріватися також вони не будуть, оскільки там вже не буде перехідного опіру в них. Так що розглянемо саму цю установочку. Вона складається з корпусу. Корпус я взяв від старого латера, колись такі були, для регулювання електронапруги. В основному вони використовувалися до телевізорів. Тобто, як він вже був неробочий, я взяв корпус, помістив всередину наш безпосередньо зварювальний трансформатор. Трансформатор у нас 220 на 12 вольт потужністю 160 вольт ампер. Приробив я тут ззаді, от зараз я вам розверну. Приробив я тут ззаді, вивів, взяв від старого системного блоку від комп'ютера отаку клему для підключення провода 220 вольт. От у нас провід, який підключений на вторинну обмотку, тобто на 12 вольт. І на вторинну обмотку я ще поставив також автоматичний вимикач, якщо там аж дуже інтенсивно варити, то щоб не виникало, щоб наша вторична обмотка не перегрівалася, поставив такий 25 амперний автомат. Провід на вторичну обмотку, оскільки там токи протікають досить великі, я взяв перерізом 6 квадратних міліметрів, провід аж ніяк не гріється. І зараз я покажу, як це все працює. Ми включаємо наш пристрій в електромережу, тобто беремо цей кабель, піхаємо його в розетку і включаємо ззаді наш автомат, який включає собою вторичну обмотку. І беремо. Я зробив заготовочки, беремо два проводи, я зігнув їх вдвоє, тобто якщо ми їх скрутимо, у нас якраз буде скрутка на 4 проводи. Беремо, зачищаємо в середньому десь 4,5-5 см. Отак я використовую такі щипці для зачистки. Зачистили одну. І зачищаємо другу. Зачистили, тепер беремо їх між собою, з'єднуємо. Хто займається електрикою, то це зробить швидко і швидко, і починаємо скручувати.
канал, ставте лайк. Желаю вам успехов в труде и большого счастья в личной жизни.